Спочатку учасники шикуються, аби почути основні правила змагань. Потім починають готуватися до запливів. Розминається перед стартом 14-річний Костянтин Малиновський зі Сміли. Каже, у цьому спорті 4 роки. Виступаю на каное, побачив, що займається. Прийшов на перше тренування. Якось склалося. 12-річна Анна Шах займається на байдарці 3 місяці. Каже, любов до цього спорту передав тато і розповів секрети спокою на змаганнях. Папа займався, його папа займався, і папа займається. Я по лінії йду. Папа мені завжди говорив не хвилюватися, а якщо хвилюєшся, то просто бери вісло. І ти, якщо гребеш, ти спочатку погреби чуть-чуть, ти повинна перед тренуванням пройти якийсь кружочок, і потім в тебе все зніме. І потім ти... Я це зробила на прошлих соревнованнях, я отримала 2 перших місця. Цьогоріч кількість учасників збільшилася, тому для них це можливість продемонструвати свій рівень підготовки, розповів тренер черкаської команди Павло Кучер. Сезон вже завершується, вони тренуються як в такому обиденному режимі. І ці змагання, вони як відбірні на змагання «Пам'ять всеукраїнських» у місті Київ, який відбудеться 3-5 вересня. Ми будемо формувати команду. Головний суддя Віктор Шевченко розповідає, за якими критеріями оцінюють учасників. Головна задача – пройти рівну дистанцію і не перекинутися. У нас змагання проходять на дистанції 500-200 метрів. Якщо спортсмен неправильно проходить дистанцію, там робить навал, переїжджає дорожку, тоді може накладатися санкція, знімається з дистанції. У першому запливі на байдарках перемогу здобув учасник зі Сміли Єгор Красноштан. Хлопець ділиться своїми враженнями. Це було нескладно. Правда, волни були чуть не підходящі, було важко йти, кидало в різні сторони. Але зайшов перший, попадаю в фінал, подивимося, що буде далі. За перше місце серед дівчат у запливі на байдарках нагороджують 15-річну Каріну Пащенко. Каже, результатом задоволена. Я рада, не програла. Сложновато було, я до цього пропустила багато. На каное перша фінішувала учасниця із Кропивницького, 15-річна Аліна Молдуванова. Сьогодні було складно, каже дівчина. Після старту аналізую, якщо щось неправильно, щоб підправити, а емоційно переживаю. Відкритий чемпіонат міста присвячений пам'яті заслуженого тренера України Василя Кубановського, розповідає головний суддя змагань Віктор Шевченко. Виховав багато чемпіонів Радянського Союзу, чемпіонів України. Багато міжнародних змагань. Останній його успіх був, це підготував срібного призера Олімпіади в Ріо-де-Жанейро Дем'яненка Валентина. Тетяна Зозуля, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.